з міста Полтава. До нас приїхав Сергієнко Олександр. Зустрічайте. Всім привіт. Вітання з Полтави. Привіт, Сашко. Олександр, привіт. Я Леся. Як в тебе настрій? Настрій нормально, круто. Давай ще раз оплески ці відчуємо, щоб вас зарядити максимально. В анкеті на запитання, на що витратити виграні гроші, у вас написано на потреби для 407-ї бригади. Насправді, поки я заповнював цю анкету, у мене з'явилося ще багато друзів, які пішли служити. Так що, я думаю, це буде якось рівномірно розподілено. Між всіма розподілено. Так, так. Це дуже крута місія. Все, що ми сьогодні з вами заробимо, ми туди відправимо. Олександре, у нас буде для вас одна хвилина, а у вас буде для нас можливість виграти 2000 гривень. Окей. Ми всі за вас бажаємо успіху. Поїхали. Знаєте, що таке суржик? Ну, зараз узнаєте. Дивіться. Є люди, розмовляють українською мовою, є російською, а є суржик. Суржик – це смесь української мови і галімої навіки, взагалі, просто. От. Ви знаєте, я помітив, що в стендапі дуже багато коміків матюкаються. Я проти матюків. Але в нашій мові є дещо набагато гірше за матюки – це русизми. Кстати, до речі, у мене русизмів мови нема. Я балакаю, як виходить, як ткач. Але все розірвало, так? Я балакаю, як виходить. Да. 2000 гривень у вас, вважаєте, що вже на рахунку, але можна виграти і 5. Це одне колесо десь, да? Два. Кстати, до речі, можемо рухатись далі. Якщо ви не проти. Вас так зал полюбив, дивіться. Так, да, дякую. Да. Сашко, друга хвилина для тебе. Поїхали. Хтось із вас робив щось в житті случайно? У мене двоє дітей. Це не случайно, це запланована випадковість. Так от, мій старший син дуже полюбляє кіндер-сюрпризи. І коли ми з жінкою прийшли, принесли цю фотографію з УЗД і сказали, що в нас буде ще один хлопчик, він такий подивився і каже, повторка. От. Але, знаєте, кажуть, щоб з роками сімейна рутина не з'їла твої відносини, то в сім'ю треба вносити якийсь екстрим. Хлопці, попробуйте під час сексу назвати свою дружину не тим ім'ям. От скажіть Олег. Дуже. Лайфхаки. Олександр, у вас вже є 5 тисяч гривень, чи готові ви піти далі для того, щоб виграти 10? Да. Да, так. Я балакаю, як виходить. Ми вам зичимо успіху. Поїхали. Так. Ви коли-небудь робили щось по бистрячку? Заходжу я недавно в Єву, ну, в магазин. Заходжу, а мені дуже швидко треба щось купити. Дивлюсь на касі одна жіночка, думаю, фу, клас, єс, все, я другий в черзі. І тут починається, пакет надо, не надо, оці карти, це все. Вона каже, підскажіть, будь ласка, який рівень pH у цього шампуня? Касірша, я хезе, вона, все, я не буду його брати. Валера, отмена, Валера прибігає, забирає шампунь. Каже, хоча ні. Я ним собаку помию, несіть. Оп'ять Валера йде шампунем, приносить для собачки. Вона каже, у вас є карта нашого магазину, можна по номеру телефону. А я спішу. Вона каже, 095-411-95-82. Я стою ззаді, думаю, єс, у мене твій номер телефону. А я знаю, що таке помста. Я зателефонував їй в 12-й годині ночі і кажу, ну що, помила собаку, а? На останній секунді прямо встигли. Ну да. Є ще жарти? Да. Я нагадаю, 10 тисяч гривень вже є, можна їх забрати. А, це 10? Це вже 10, так. Давайте я, напевно, заберу. Я відчиняю сейф. Одну секунду.
Чи ви впевнені в тому, що ті жарти, які у вас залишились, не розсмішать коміків? Ні, можна просто подвоїти, можна ще 10. Це скільки колес вийде? Дві пари, напевно, да? Це 4. Ну, давай. Але з іншої сторони, можна забрати 10, нічого не провтикати, а якщо не розсмішити, то можна все потеряти. Хлопці ризикують, а я що? 10 забираю. Давайте. Поїхали. Поїхали, ще хвилина? Так. Чоловіче рішення. Це давай. Дуже класне рішення. Олександре, хвилина для вас. Весь зал вас підтримує. Друзі, пам'ятаєте цей радісний момент, коли випадають перші молочні зуби? Я просто пам'ятаю, коли у мого старшого сина випав перший молочний зуб, я допустився фатальної помилки. У мене не було мілких денег. Я, як зубна фея, поклав 1000 гривень під подушку. Він прохавав схему і на наступний день вирвав собі ще один зуб. Я прохавав його схему і ночі вставив зуб обратно. Підборіддя Юрія Ткача, яке трусилося, наче землетрус. Точно така схема у нас була з Лізою, з малою. Один в один, так. Да. Один раз працювала, потім є ще один смінтіла. От. Не вистачає на Олега. Олександре, да. Вітаємо вас. 20 000 гривень. Ой, замість 10. А тепер питання, забрати 20 тисяч або піти на 50? 50 тисяч – це вже 20 колес, наскільки я розумію. Дивіться, я тут перший раз. Так. Жарти в мене залишились, а запити ще будуть. І я приїду до вас ще. О! Ми вас чекаємо. Дякую. Юра, відчиняй сейф. Я думаю, що 20 тисяч на допомогу стільком знайомим в ЗСУ – це краще, ніж 10. Красавчик. Пішов на 20-ку, виграв. Допомога буде набагато потужнішою. Така атмосфера, я як вдома. Мені все сподобалось, все круто. Заробив грошенят на донати. Дякуємо вам.